Thank you.
фанфари завжди розпочинає наш бучацький духовий оркестр «Ветеран», керівником і диригентом якого є головний організатор фестивалю Йосип Михайлович Кошик. Тому привітаємо їх бурхливими оплесками. А першою композицією, яку вони виконають, стане танго «Остання неділя» Єжі Петербурзького. Yes.
Цього року так співпало, що в Україні відзначають дуже важливе свято – День Матері. Дуже важливим воно є тому, що саме сьогодні ми можемо щиро подякувати своїм матерям. Музика Платона Майбороди, слова Андрія Малишка. «Рідна мати моя», солісти Михайло Гора та Зиновій Писарчук. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушли вишивами на щастя дала. Щастя на долю дало, хай на ньому цвіте хрустяниста доріжка і зелені луги солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засну Thank you.
музика Владислава Толмачова, слова Бориса Демкова, квіти Ромена. На сцені заслужена артистка України, солістка Хмельницької обласної філармонії Фатіма Чергінзія. Вітер вгору заснув.
Запрошуємо на сцену голову Буджицької районної державної адміністрації Віталія Валерійовича Бебіха. Подяка. Буджицька районна державна адміністрація оголошує подяку заслужені артисти України, солістці Хмельницької обласної філармонії Чергіндзі Фатімі Олексіївні за вагомий особистий внесок у культурний розвиток району, активну громадську позицію, високий професіоналізм, відданість справі та підтримку фестивалю духової музики «Бучацькі фанфари». Голова районної державної адміністрації Віталій Бебих. Справа в тому, що на нашому святі присутня людина, яка керувала оркестром районного будинку культури з 1983 по 1986 роки. І яка вклала дуже багато праці, щоб вивести його на достойний рівень. Ця людина – Роман Андрушків. І ваші саме обласки. Сьогодні йому виповнюється 60 років. Та задля того, щоб побувати на нашому фестивалі, він відклав свій ювілей і приїхав до нас. Тому привітаємо його бурхливими оплесками. Пане Роман, будь ласка, підходьте до нас, вас чекають чарівні квіти вітання, а в якості музичного вітання для вас прозвучить твір Івана Негребецького «Розпрягайте, хлопці, коней». Звичайно, хочу привітати ще раз свого колегу, однокласника, по віку такого самого, як я. Ну, правда, йому сьогодні 14 травня, 60 років. Ювілей! Давайте поаплодуємо. Роман Андрушків, керівник
духового оркестру Бужицького районного будинку культури, а нині у Львові, проживає у Львові. Він залишив стіл у Львові і приїхав на фестиваль у Бучач спеціально в свій день народження, тому що найбільший подарунок для музиканта – це музика! Аплодуємо! Ми тебе всі любимо і пам'ятаємо, що ти в нас в Бучачі працював, а нині здобуваєш свої, скажімо, здобутки у Львові. Щиро хочу подякувати організаторам цього незабутнього високого дійства. Ви мене повернули, дорогі друзі, 30-літтям минуле, а воно не минуле. Це довго тривало, це вічне, бо музика і високе мистецтво вічні. Дякую вам і на снах творчих здобутків. Привіт музикантам, щиро дякую. Наступними, хто виступить для вас, будуть учасники духового оркестру Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької. Керівником якого є Василь Володимирович Драгомерецький. Баклаженко! Thank you.
Рік нашому фестивалю «Бучицькі фанфари». Цього року багато нових колективів у нас приїхало. Це Хмельниччина до нас, які не їздили. Це перший рік вони нас, причому ще два колективи. Хмельниччина, наші Тернопільська область, це і Тернопільський військовий оркестр, і Чортківський педагогічний коледж.
це нові колективи. Планувалося цього року 13-14 колективів, але так як сьогодні співпало свято День Матері і по районах проводиться це мероприємство свято Матері, і деякі колективи не змогли до нас приїхати. Але багато є колективів, які приїхали, і бачите, люди, які не зважаючи на погану погоду, все-таки вони люблять духову музику і прийшли до нас послухати, бо чекається, це взагалі чекають цілий рік. Люди питаються, чи буде цього року, запитують, чи буде таке свято, чи не буде. Плануємо, що буде, і воно збувається. Бачите, є Господь Бог все-таки, як вчора, після вчора дощ, два дні лив, а сьогодні прекрасна погода. Ну, сонечка немає, але не звертаюся на це. Люди, трошки менше людей, але є багато людей, прийшли послухати. Духова музика, якщо ви пам'ятаєте, років, скільки візьмемо, 20 назад, в кожному організації, в кожному колективі, в кожній школі всюди були духові оркестри, і вони якось приймали участь десь в відкритті, якісь проводилися фестивалі, щось проводилося. А тепер занепала духова музика, але ми хочемо відродити її. І бачиш, у нас в нашому районі це досить непогано виходить. І повертається духова музика назад. Бачите, що колективи готуються, і вони не мають де себе показати, тому що ніде в нас в області, навіть візьмемо, ніде ніякого фестивалю духової музики не проводиться, а нашому маленькому містечку люди хочуть до нас, просяться, от як Хмельницький попав. Знайшли нас на сайті Бучицькі фанфари і побачили, що таке свято, фестиваль проводиться, і захотіли до нас приїхати. Ми нічого не маємо проти, але ця музика духова більше люди старшого покоління слухають. А цього року ми запропонували і молодежі. От зараз буде виступати Хмельницький джазовий оркестр Проскурі Сіті Біг Бен. Це більш для молодих людей, що вони теж полюбили. Хочемо, щоб вони теж полюбили. На майбутнє ви плануєте розширення, щоб це був не тільки регіональний фестиваль, для мене ще в три області, а також ще більше. Можна запросити і 20 колективів. Ну, якщо кожен колектив захоче виступити, ну, приїжджає, кожен хоче виступити. Це просто неможливо один день вкластися. Можна. А зробити для Буч ще два дні, крім неділі, люди не сходяться до нас на крім неділі. Ну, будемо такі, наприклад, люди будуть виступати більш професійні колективи, а навіть цей самодіяльний приїхав, то він захоче послухати цей професійний колектив. Но ми не відкидаємо такого, що от приїхали діти, готувалися і не дати їм виступу, такого не може бути. Будуть 15 колективів, будемо слухати 15 колективів. It has a world, baby, kiss me.
Чікорія, Іспанія. Сіті-бенд, місто Хмельницький, Хмельницьке музичне училище. Наступна пісня, наступний наш твір про те,
щоб у вас у всіх був завжди гарний настрій. Feeling good. Мішель Бабл і Проскурів Сіті Бенд. Соліст Ігор Грінкевич. Зустрічайте. Дякую. Birds flying high, you know how they feel. Sun in the sky, you know how they feel. Breeze drifting on by, you know how they feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Мегаполису. Вальтер Мерфі. We'll be right back.
щиро дякуємо, а зараз ми зіграємо останній твір «Український джаз». Ну, все-таки на Україні. Це був американський. Попурі на тему українських народних пісень в аранжуванні Леоніда Олійника.